Охтирку рашисти нещадно бомбили з 24 лютого. Снаряди прилітали майже щодня в різні райони міста. Будинок пані Тетяни та кілька сусідніх накрило вночі. Я не встигла навіть втекти, тому що це нереально було. Тривога вже пізніше кричала. І якщо б я навіть вибігла і раніше, мене б там убило на коридорі. І в те время я заскочила в туалет. От, держала двері на себе з усієї сили, щоб мене не могло витягнути. От, удержала. Чоловік все время спав. І посипалося стекло, каміння, все на нього. Ну, це, звісно, все швидко пройшло. Осколки повибивали всі вікна, прошили стіни, меблі. Ну, нас забрали ті осколки, міліція забрала, сумська. От, то там такі, прямо, ви знаєте, в руці, вони важкі, такі громадні. От. Угу. І оце держали, отут задержали ось книжки, в нас тут все в книжках було, а там були віщі. І ось, бачите, тут воно отак остановилося. В будинку одразу зникло тепло, світло та вода. Пенсіонери як могли самі навели лад в оселі. Нині самотужки намагаються повернути блага цивілізації. Власним коштом відремонтували каналізацію. Утім, на серйозніший ремонт грошей не мають. Все потріскалось, труби в тому стояку теж робили ми, тому що потріскались труби після такого волни, такого взрива. От. Я не знаю, що ми будемо зимою робити, тому що ніде жити, ви розумієте, ніде. Росіяни поцілили ще й у серце міського опалення – ТЕЦ. Через холоднечу тоді в багатьох будинках розмерзлися труби та батареї. Та й вікна у квартирах повибивало. Ну, я дзвонила, узнавала. От у нас двохкімнатна квартира. Треба 50-60 тисяч одразу, щоб всі окна, балкон, все, що вибито. Поставить. Ну, це дороговато, согласитесь. У нас таких денег нет. Місцевий виробник вікон запевняє, спроможний виконати й більше замовлень, ніж є. Нині люди здебільшого купують вікна за свої, частину за кошти благодійників. На даний час немає дефіциту в комплектуючих, немає дефіциту в склі, немає дефіциту в профілі, немає дефіциту в фурнітурі та інших комплектуючих. Але собівартість вироба готового значно підвищилась, тому що підвищилась логістика, стала дорожче, тому що всі матеріали, котрі я використовую європейського качества, європейського виробництва, і вони всі прив'язані до валюти. Ірина шукає будматеріали одразу на два об'єкти. І власний будинок треба ремонтувати, і на роботі багато негараздів. Вона з колегами відновила виробництво одразу після звільнення Сумщини в пошкодженій будівлі. Почти 96 окон ми запечатали під пленку. Ні одного вікна цілого не було. Ні одного. І отоплення теж порвало, теж що-то будемо думати робити. Криша там, звісно, теж в бідах. Осколки попадали, теж подлатали немножко. Вже зараз, каже, потрібно готуватися до зими. Зима буде складна, тяжела. Думати треба наперед. Що ти заготовлюєш, теж котлина доставить, що ти думати треба в цій житті. Жінка запевняє, потрібні матеріали є в наявності, але здебільшого нижчої якості та задорого. Ціни, звісно, космічні, дуже космічні. Ну, що то в економ-варіант робимо. А там час пройде, я думаю, життя наладиться, що то будемо перестраювати, що то будемо додавати. Ну, виходимо з того, що є. Якщо можна замінити, що то заміняємо. А що-небудь, якщо планувалися раніше ремонти, були там що то по економії, що то покрасивіше, поудобніше, вже цих варіантів немає. Тобто ми повертаємося до старим позиціям. А майстри, що займаються ремонтами, вже відчули брак матеріалів. Ну, звісно, є. З Харкова, ти що, на утеплення матеріали, зараз не достанеш. Харків закритий. Клія, плата. Найбільший попит на ринку будматеріалів в Охтирці – на товари для покрівлі. Їх вистачає, але є інші позиції, яким доводиться шукати заміну. Відчувається дефіцит міжкімнатних дверей. Основні наші поставщики – це були Херсон, він зараз тимчасово окупований, і Харків. Також відчувається дефіцит, є шпаклівка, там це КНАУФ. Вона також на окупованій території. Шифер, що раніше ми брали Краматорськ, допустим, то зараз і Новофранковськ. А це логістика міняється, це транспортні
витрати. Ну, ми стараємося закупати наші менеджера, вишукуємо нових постачальників. Багато мешканців сподіваються на відшкодування від держави. Розпорядниками коштів є обласна військова адміністрація, і вони розподіляють ці кошти, ну, в залежності від найбільших потреб і в залежності від того, на що вони виділені. Адже перші 250 мільйонів були виділені на критичну інфраструктуру і на поточні ремонти. Такий будинок, як у пані Тетяни, до цього переліку не входить, адже він потребує капітальних вкладень. За підрахунками фахівців, до 20 мільйонів гривень. Нельзя опускати руки, треба жити. Ми переможемо, все буде з нами, все буде добре, все буде хорошо. Люди возвращаються, люди йдуть. Так що будемо якось виживати. Юлія Зайцева, Олександр Фічун. Подробиці «Інтер. Марафон єдиних новин».